Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської літератури. Розглянемо коротенько філософські погляди, уявлення та вчення Аниція Боеція, Давида Анахта, Шанкари, розпочнемо з Боеція. Аниций Манлій Северин Боеций народився близько 480-го і помер 526-го року. Народився Боеций в патриціанській сім'ї, навчався риториці та філософії в Римі, Афінах та Олександрії. Виховувався сенатором Симахом. У 510 році був обраний консулом та міністром Теодориха. Брав участь у справі примирення готського королівства з Візантією у церковних сварках свого часу. У 524 році був звинувачений в участі у заговорі проти Теодориха та кинутий у в'язницю, де написав твір «Утішення філософією». Прохання Боеція про помилування не дали результату, і він був страчений у 526 році. Для латинської схоластики Боеций мав таке саме значення, як мав Аврелій Августин для всієї західноєвропейської середньовічної філософії. Був канонізований католицькою церквою як святий мученик. Онтологічні орієнтири Боеція розкривається в процесі осмислення таких понять, як Бог, субстанція, буття, божественна триєдність та інші. Бог за Боецієм є субстанція, оскільки він основна рушійна сила всього сущого. Разом з тим Бог є суперсубстанція, оскільки немає акциденцій. Космосом і людьми керує божественне провідення, провидіння. Ставлення до Бога як супердосконалого духовного начала привело Боеція до висновку, що і порядок, встановлений Богом, є найкращий і управляється божественним провіденням. Боеций розрізняє поняття буття Бога та буття створених ним речей. Це потрібно було з'ясувати, оскільки визнання тотожності буття і блага зовсім не значило, що всі речі добрі, як і сам Творець. Щоб виключити можливість такого висновку, Боеций вводить знамениту в середніх віках формулу «Одна справа існувати, інша – те, що існує». Гносеологічні погляди Боеція. Об'єкти в процесі пізнання Боеций поділяв на фізичні, математичні та
та теологічні. Фізичні об'єкти, конкретні тіла, які рухаються у просторі та часі і складаються із матерії та форми. Математичні об'єкти – це також тіла, які розглядаються в абстракції від іменитих, від іманентних їм матерії та руху. Ідеологічні об'єкти за Боецієм – чисто ідеальні сутності, абсолютно незалежні від матерії та руху. Ця класифікація перегукується з гносеологічними поглядами Платона та Аристотеля. Новація Боеція полягала в тому, що об'єкти філософії він поділяє на три види. Натуральні, що відповідають тотожнім фізичним тілам. Інтелігібельні, духовні сутності та інтелектибельні, які співпадають з об'єктами третього виду першої класифікації, тобто Бог і все божественне. Друга класифікація ближча до неоплатонізму. Боєці дотримуються традиційного поділу філософії на теоретичну та практичну. До останньої він відносив етику, педагогіку та політику. Методологічні позиції Боєція виявляються у використанні досягнень античної діалектики, у з'ясуванні статусу універсалій, співвідношення одиничних предметів та загальних понять, форми та змісту. Так, наприклад, Боєцій розглядав питання про ситуацію, коли одиничний предмет має значення загального. Таке трапляється у трьох випадках. Перший випадок, коли окрема річ належить множині своїми просторовими частинами, але не цілком. Друга ситуація, коли предмет належить множині послідовно, як в тому випадку, коли ним користується одна людина, потім друга, третя і таке інше. Третя ситуація, коли предмет цілком та одночасно виявляється надбанням багатьох, як, скажімо, в театрі, де всі глядачі відразу сприймають одну і ту саму виставу. Проблема людини розглядалася Боецієм в дусі античного вчення про мікро- та макрокосм. Будучи вільною та розумною, людина тільки тоді досягає блаженства, коли вона свідомо підкоряє свої дії та бажання волі божественного провидіння. Провидіння охоплює і пронизує всю безмежність різноманітних світових подій. Разом з тим воно залишається простим та незмінним. Подібно непорушному центру концентричних окружностей, які рухаються. Чим далі людина віддаляється від центру, тим більше вона відчуває рух колеса фортуни. І навпаки, чим більше людина прагне до Бога та уподобляється йому, тим більше вона незмінна та вільна. Бог наперед бачить людські дії.
проведение не заважає людині вибирати між альтернативами. Але Бог знає, що людина вибере. Таким чином, Боецький започаткував конструктивний аналіз ключових понять середньовічної релігійної філософії. Він не стояв свідомо на певних чітких філософських позиціях. Друге. Головне, чим був зайнятий Боецький, на наш погляд, полягало в тому, щоб збагнути дієздатність і раціоналізму в життєдіяльності людини. Третє. Боецький намагався всебічно розкрити такі онтологічні поняття, як Бог, субстанція, буття, божественна триєдність та інші. Четверте. Боецький не цурався досягнень античної філософії, особливо її діалектики. У процесі осмислення проблем макрокосмосу та мікрокосмосу, зокрема людини і Бога. Видатний вірменський мислитель Давид Анахт жив у 5-6 століттях нашої ери. Це був філософ і логік, представник Олександрійської школи неоплатонізму. Він навчався і викладав в Олександрії. Учень Олімпіодора молодшого. У 30-х роках 6-го століття повернувся до Вірменії і очолив так звану грекофільську школу. Головні твори Давида Анахта – визначення філософії, аналіз вступу Порфирія та інші. Онтологічні погляди Давида Анахта складалися під впливом аристотелівського вчення про першу матерію як першу основу всього сущого. Перша матерія – є тотальною сутністю існуючих предметів, явищ та процесів. І хоча в речах спостерігається велика різноманітність, вони насправді є однією і тією ж матерією. А всі її відмінності лише видимість, уява тощо. Орієнтуючись на філософію Стагіріта, Давид вважав, що існуюче буття має дві визначальні засади – матерію і форму. На відміну від Аристотеля, який розглядав форму як першу причину всього існуючого, Анахт дотримувався того положення, що істинним субстратом і всезагальним субстратом буття є лише матерія. Форми ж бувають різноманітними і не становлять сутності речі. Форми виступають чимось вторинним, зовнішнім. Форма сприймається лише відчуттями, а матерія – розумом. Давид Анахт поділяв тезу про тотожність активного розуму та Бога. Він вважав, що Бог повністю ідентичний матерії. На цій підставі Давид приписував матерії такі божественні властивості, як вічність, безмежність, незнищенність та універсальність. Однозначно стверджуючи, що все виникає з матерії. Врешті він доходить остаточного висновку,
існує єдина субстанція фізичних і духовних явищ, і цією субстанцією є Бог. Головні положення Давида Анахта сформовані в руслі ідей природа перипатетизму, тобто аристотелізму. Він схилявся як філософ та природодослідник до натуралістичного пантеїзму, проголошуючи, що світ є сам Бог. Гносеологічні уявлення Давида Анахта полягали в тому, що він не заперечував можливість пізнання світу. Виступав проти скептицизму та релятивізму. Методологічні позиції Давида Анахта ґрунтуються на поважливому ставленні до діалектики, за допомогою якої він розглядав філософію як науку про божественні та людські речі, як турботу про смерть, наслідування Богу, як мистецтво мистецтв та науку наук, як любов до мудрості. Проблема людини полягає за Давидом Анахтом в тому, щоб звільнити свою душу із темниці тіла і досягнути духовної досконалості. І в цьому їй покликана допомогти філософія. Таким чином, у поглядах на природу суспільства і духовність Давид Анахт схилявся до натуралістичного пантеїзму, проголошуючи, що світ є сам Бог. Друге. Гносеологічні уявлення Давида Анахта свідчать про те, що він був відкритий до сприйняття сенсуалізму та раціоналізму. Виступав проти обмеженості скептицизму та релятивізму. Давид Анахт, третє, розумів, що діалектика є надійний метод всебічного аналізу божественних та людських речей. Четверте. У поглядах на людину Давид Анахт дотримувався принципу гармонії тіла як темниці душі та душі, яка розвивається у напряму досконалості людини. Видатний індійський мислитель Шанкара жив приблизно у 788-820 роках. Шанкара – творець системи релігійно-філософського індуїзму, релігійний реформатор та полеміст, містик і поет. У дитячі роки Шанкара навчався у ведійській школі під керівництвом Говінди, учня Гаудапади. Повідомляє, що Шанкара ще хлопчиком у 8-літньому віці багато читав, здобув знання і особливо полюбляв вивчати веди. Онтологічні погляди Шанкари. В якості першооснови рушійної сили всього існуючого Шанкара приймав внутрішній орган Антахкаран. В першу чергу йдеться про світ людини і людства. Внутрішній орган не тотожній
жодному внутрішньому органу в структурі живих істот, зокрема людини. Разом з тим, цей внутрішній орган не можна вважати чимось чуттєвим. Внутрішній орган за Шанкарою сам по собі не є почуття, тому що якби він був почуттям, він не мав би змоги відчувати самого себе або свої модифікації. Стверджують, що внутрішній орган має складатися із частин, бути середнього розміру і разом з тим ні атомарним, ні безмежно великим. Він прозорий, завдяки чому відображає об'єкти, подібно до того, як у дзеркала є глянцева поверхність для відображення нашого обличчя. Здатність відображати об'єкти, тобто усвідомлювати їх. Це не є вродженою властивістю внутрішнього органу, але набувається ним з його ставлення до атмани. Хоча й говорять, що внутрішній орган висвітлює об'єкти та відображає їх, тим не менше сам атман відображає об'єкти. Атман – це світильник, і за його посередництвом внутрішній орган володіє сприйняттям. Гносеологічні уявлення Шанкари. Шанкара критично аналізував пізнавальний механізм людини. І глибоко в нас, наше «я» живе таким життям, про яке нічого не можна сказати. Первинна реальність є не дуалістичний дух, але будь-яке певне пізнання припускає наступні модифікації первинної свідомості. Які ж це модифікації? Перше. Суб'єкт, який пізнає, праматричайтання, є пізнаюча свідомість, що відзначається внутрішнім органом. Друге. Процес пізнання прамана чайтандя є свідомість, яка оволоділа пізнанням, що детермінується модифікацією внутрішнього органу. Третя модифікація. Об'єкт, що підлягає пізнанню, вишая чайтандя, є свідомість, яка детермінується пізнаним об'єктом. Первинна свідомість є лише одиничне, єдине, екам ева. Вона пронизує собою всі предмети, сарва в'яні, і на все проливає світло. Вона утворює і внутрішні органи, і їх модифікації. Аргументи на користь існування антахкарани внутрішнього організму, за допомогою якої людина пізнає світ, окрім тих, що стосуються зовнішніх почуттів, нам невідомі. Внутрішній орган так називається тому, що він центр функцій почуттів, на відміну від їх органів. Внутрішній орган сприймає та впорядковує те, що дається йому через почуття. Внутрішній орган не розглядається як почуття, тому що якби він був почуттям,
він не міг би безпосередньо сприймати самого себе або свої модифікації. Стверджують, що він мав би складатися із частин і бути середнього розміру і разом з тим ні атомарним, ні безмежно великим. Внутрішній орган піддається відозміненням або модифікаціям форми. Модифікація, яка розкриває форму об'єкту, має назву вритті. Модуси внутрішнього органу бувають чотирьох родів. Невизначеність сан-шая, визначеність ниш-чая, свідомість гарва та пригадування смарана. Єдиний внутрішній орган антахкарана називається умом манаса, коли у нього є модус невизначеності будхи, або розумінням, коли у нього є модус визначеності, почуття самого себе. Модуси внутрішнього органу бувають чотирьох родів. Невизначеність саншая, визначеність нишчая, свідомість гарва та пригадування смарана. Єдиний внутрішній орган антахкарана називається умом манасом, коли у нього є модус невизначеності будхи, або розумінням, коли у нього є модус визначеності, почуттям самого себе, ахамкарою, коли у нього є модус самосвідомості або уваги, читой, коли у нього є модус розумової зосередженості та пригадування. Причиною пізнаваємості слугує не одна лише первинна свідомість, а й свідомість, яка визначається внутрішнім органом. Внутрішній орган різний у кожного індивіда, тому пізнання будь-чого одною людиною не означає такого ж пізнання рештою людей. Оскільки внутрішній орган становить собою обмежену реальність, він не може застосовуватися до всіх предметів всього світу. Він функціонує в межах мінливих кордонів, які детермінуються минулою поведінкою індивіду, якому він належить. Методологічні уявлення Шанкари. Філософія уявляє собою розгляд того, що передбачається фактами досвіду. Вона займається не спостереженням та реєстрацією фактів свідомості, а з'ясуванням того, що означають існуючі факти з точки зору природи реальності. Шанкара не віддає переваги ні психічним, ні природознавчим фактам, але ставить більш глибоке питання про передумови цих фактів. Він підходить до цієї проблеми з об'єктивної та суб'єктивної сторін, які в остаточному підрахунку близькі одне до одного. У вступі до свого коментаря до Веданта Сутра Шанкара ставить наступне питання. Чи є в досвіді щось таке,
що можна розглядати як основоположне, і чи є смисл розглядати всі фактори досвіду, які претендують на цю роль. Наші почуття нас обманюють, а пам'ять може бути ілюзорною. Минуле та майбутнє можуть виявлятися абстракціями. Форми світу можуть виявитися чистою фантазією. І все наше життя може стати чистою, трагічною ілюзією. Ніщо не заважає нам розглядати досвід, отриманий у стані неспання, по аналогії зі світом сновидінь, де ми також буваємо у палацах, маємо справу з химерами, боремося з духами і пам'ятаємо все в казковій країні. Якщо сновидіння – факти, то й факти можуть бути сновидіннями. Хоча всі об'єкти пізнання можуть бути предметами віри, і тому піддаються сумніву. Однак в досвіді певне має бути ще щось трансцендентне, що виходить за його межі. Якщо хто-небудь виявляє в самому собі дещо таке, що не створено оточуючим його середовищем, але створюючи і формуючи її, якщо в самій можливості пізнання та оцінки чуттєвого світу розуміється те, що не може бути здобутим із чуттєвого світу, тоді логіка вимагає обов'язкового визнання реальності цього трансцендентного, присутнього у самому собі. Скептицизм обмежується «я», із котрого ми безпосередньо і усвідомлюємо. Кожний усвідомлює існування свого власного «я», і ніхто не думає «я не існує». Подібно Декарту, Шанкара знаходить основу істини безпосередньої достовірності «я», яке не підлягає ніякому сумніву стосовно інших речей. Я, яке не підлягає ніякому сумніву стосовно інших речей. Якби наше існування було невідомим, то кожний думав би, я не існую, що однак невірно. Я передую існуванню свідомості про істину та неістину, реальність та ілюзію, добро і зло. Проблема людини у поглядах Шанкари. Завдання людини полягає у подоланні ілюзії та досягненні тотожності атмана із брахманом. В духовній практиці Шанкара був засновником шляху знання Джняна-марга, який розглядав як найбільш ефективний у подоланні авідії, незнання, та для досягнення звільнення мокши. Шанкара творчо збагатив шляхи бхакті, що спрямовані до відданості та любові до Бога, безкорисних діянь та служіння людям. Вважав корисними всі шляхи та духовні устремління на початкових ступенях розвитку свідомості людини. Неосвіченість або незнання авідію. Шанкара вважав не тільки властивостями та недоліками, а й об'єктивним космічним фактором,
що приховує вищу духовну реальність. Він розглядав головною філософською проблемою пройдену реальність як протилежність існуючому і розглядав її у відношенні до проблеми Бога. Те, за Шанкарою, що існує, може бути нереальним, а те, що не існує, може бути реальним. Шанкара дає недуалістичне розуміння вищого духовного начала брахмана і духу індивідів атмана. Атман і брахман єдині. Ілюзію їх роз'єднання створює проявлений світ майя. Аксіологічні уявлення Шанкари. Найвище благо для людини полягає в тому, що розірвати пута, що пов'язують його із реальністю, в котрій він живе. Свобода полягає в осягненні атмана в індивідуальній душі. Увільнена душа ніколи не народжується, знаходячись поза сферою впливу причинності. Якщо хто-небудь досягне істини, він буде жити в цьому світі з піднесеною байдужістю, порівнянною із досконалою байдужістю неживої природи. Джадават. Така людина не обтяжена загальноприйнятими правилами і наказами. Етичне прагнення полягає в постійному наближенні до найвищого блага. Відмінності добра і зла пов'язані із емпіричним світом, де дживи володіють почуттями індивідуальні. Оскільки авідія є дещо, що впливає на особистість людини в цілому, то для звільнення від авідії необхідне не тільки правильне пізнання, але й добра поведінка та благоговіння перед Богом. Досягнути найвищого блага допомагає нам релігія. Для скінченної душі дозволяється повна свобода богослужіння, котра може уявляти безмежне будь-яким обраним нею способом, оскільки всі форми засновані на єдиному абсолюті. Форма релігії, яка заснована на відмінності від людської душею і Богом, уявляє собою відносну форму, пройняту через її інструментальну цінність. Гауда Дапада визнає правильним метод йогів як засіб досягнення свободи. Коли розум припиняє користування уявою завдяки пізнанню істини, атмана, він перетворюється у ніщо і залишається в покої через нестаток предметів пізнання. Цей стан не можна ототожнювати зі сном, оскільки він є пізнання, що має своїм об'єктом брахмана. Та сфера, де джняна зосереджена в атмані, не піддається опису ніякою концепцією. Їй не властива подвійність. Метод йоги дуже важкий, включає в себе контроль над розумом, мононіграха. Причому настільки важкий, що Гаудапада порівнює цей метод
і зусиллями окремої людини, зайнятої вихлюпуванням води каплина за каплиною із океану через соломину, із трави куша. Між тим розум не повинен припиняти своїх спроб до тої пори, поки не буде досягнуте найвище блаженство. Таким чином, видатний індійський мислитель Шанкара в якості першооснови та рушійної сили розвитку всього існуючого приймав антахкаран, певний внутрішній орган живих істот, зокрема людини. Друге, внутрішній орган антахкаран піддається модифікаціям в рітті. Третє, Шанкара толерантно ставився до всіх форм методів пізнавальної діяльності. У духовній практиці Шанкара був засновником шляху знання. Четверте. Найвище благо для людини за Шанкарою полягає у тому, щоб розірвати пута, що пов'язують його із реальністю, котрій він живе. Дякую за увагу. На все добре.